Всім привіт! Це відео зняте на DJI Osmo Action 4. Їх нова екшн-камера, яку вони презентували от-от. І мені здається, буде дуже круто, якщо велика частина цього огляду буде знята саме на цю камеру. Без додаткового звуку, без чого-небудь. Без стедіків, без штативчиків. Тільки екшн-камера і мої руки. Сьогодні ви подивитесь, як вона знімає відео в різних режимах. Ми, звісно, затестимо її, як вона поводить себе в холоді, на жарі, зараз дуже спекотно. І ви дізнаєтесь про неї все, щоб знати, чи варто оновлювати свою трьошку і яку екшн-камеру варто купувати в 2023 році. Тож, погнали! Давайте я вам зараз коротко розповім про все, що змінилось. Тому що багато хто розповідає, що оновлень майже немає. Насправді вони є. І на всякий випадок, це відео ніким не спонсоровано. Тож, камера стала темнішою. Тут все просто. Просто змінили колір. Кольорові елементи були помаранчевими, стали червоними. Знизу зникла гумова ділянка. Тепер вона пластикова. До речі, тут схований третій мікрофон десь. Тут, серйозно, він десь тут, можливо, в якійсь щілі. На сайті так і написано. Є третій прихований мікрофон. Решітка динаміка зверху тепер з 8 дирочок, а не 2 прорізей. І, чесно кажучи, раніше виглядала симпатичніше. Зараз якось дешевенько. Дірочка оптики стала більшою, бо головне, що змінилось – сенсор. Я десь читав, я не впевнений, але наче тепер він від Mavic 3. Ну, тобто сенсор тут реально класний, він збільшився, бо був 1 на 1,7 дюймів, а став 1 на 1,3. Через це покращилась зйомка в темних умовах. Також більше немає окремо виділеного режиму HDR, бо, як кажуть DJI, завдяки більшому сенсору камера завжди пише зображення зі збільшеним динамічним діапазоном. 10-бітний запис доступний у всіх режимах. Замість кінематичного режиму D-Sign-like з'явився D-Log-M. Тобто у вас файл не просто більш сіренький і плаский, а дійсно картинка, яку можна тягати туди і сюди. Динамічний діапазон тут набагато більший. Фото раніше були 12-мегапіксельними, а тепер чомусь 10-мегапіксельними. Не питайте чому. Китайці. Занурення без боксу збільшилось з 16 до 18 метрів. Не для вас, ви все одно там здохнете без боксу. Про налаштуваннях зображення можна налаштувати ступінь різкості зображення і шумодав. Це особливо важливо, адже в Action 3 були певні проблеми з розфокусом, які треба було вирішувати хардверно. Я навіть показував, як це працює. І це, друзі, жесть, як воно було. До речі, зараз такої проблеми немає, ну принаймні у мене. Я спеціально уточнюю, що у мене, тому що минулого року вона була і у мене, але дуже слабко виражена. А у багатьох розфокус був такий, що дійсно доводилось чи якось здавати, чи крутити. І DJI що зробили? Ні, не зробили відкличну кампанію. Вони сказали, ми випустимо оновлення. І я подумав, яке ж вони оновлення випустять, щоб хардверно пофіксити проблему, закрутити лінзу. Вони випустили і софтверно збільшили шарп. І дійсно у когось стало краще, у кого проблема була мінімальна. У кого вона була великою, нічого не покращилось. Це знаєте, як прикладати пластир до гангрени. Чи намагатися позбутися незмиту купу лайна в унітазі за допомогою освіжувача повітря. Також тепер можна писати відео без стабілізації, але з даними з гіроскопа, що полюбляють пілоти FPV та деякі інші. Щоб вже потім стабілізувати картинку, по факту в софті. Маючи дані руху камери в просторі. Можна записувати дані з GPS, але тільки за допомогою окремого аксесуару. Я спочатку подумав, може це жарт такий, бо GoPro так вміє, Insta360 так вміє, а DJI – ні, вам треба додатковий GPS окремо підключати. Хоч батарейки не змінилися і багато хто каже, що автономність така сама, можна помітити, що на сайті вказано. Камери пишуть до 160 хвилин в 1080p, але в трьошці в 30 кадрах в секунду, а новинка в 24. Це типу через збільшену продуктивність, але мені здається, процесор тут той самий. Змінилась і ціна, бо новинка коштує від $400, коли Action 3 стартувала з 329. В світі це стільки, скільки коштує і GoPro 11 Black після того, як вони знизили прайс в цілому. В Україні зараз трьошка коштує майже від 15 тисяч гривень, а четвірка від 19. GoPro 11 від 16K. До речі, на яка можна легко порівняти дві останні камери від DJI і відстежувати, як змінюються ціни протягом життєвого циклу. І ви побачите, що з часом ціна устаканюється і стає трохи нижчою.
Хоча в Європі новинка зараз коштує в базі 18 тисяч гривень. Тож очікувати такої ціни, як зараз на третю, не варто і через рік. Ну і циферка на корпусі тепер 4, а не 3. Звісно, є речі, які не змінились. Наприклад, масогабаритні показники. І це насправді плюс, тому що всі старі аксесуари підходять і до новинки. Як всі кріплення, стандартний кейс-рамка. До речі, якщо ви навіть базовий набор купуєте, вона там буде. А от якщо ви вже придбали собі трьошку в комбо-наборі, то четвірку, якщо плануєте оновитись, можна купити в звичайному і зекономити, бо найцінніше в комбо-наборі – це додаткові акумулятори і зарядний кейс для них. І вони підходять від трьошки сюди прям легко. Також не змінилась роздільна здатність сенсора – 12 мегапікселів. Начебто достатньо майже для всього, і особливо для зйомки в 4К, але є деякі нюанси. Наприклад, стабілізації у GoPro все ще краще. Навіть не дивлячись на те, що сенсор там сам по собі менше, навіть не дивлячись на те, що він майже квадратний, пікселів там більше, тому там є і роздільна здатність 5,3К, а тут тільки 4К. І можливість гарно стабілізувати картинку. Бо якщо ви уявите собі поле з пікселів, то 4К картинка там має більше можливості розгулятись. І також є ще один нюанс. Наприклад, у GoPro є можливість зараз обертати камеру на 360 градусів, при цьому не змінюючи горизонт. Там є така фіксація. У DJI же камеру можна нахиляти тільки до 45 градусів, і це якщо ви пишете в 4К. Якщо в 2,7К, то можна обертати на 360. Роздільні здатності і частоти зйомки не змінились зовсім. Так, додався оцей D-Log M, додались деякі фішки, 10 біт у всіх режимах, але сама по собі камера для більшості майже не змінилась. Чи це плюс чи мінус, вона і в принципі працювала нормально, тут є 4К 120, пишеться нормально і навіть зі звуком. І в цілому тут важлива якість, про це я ще трохи поговорю. Майже не змінилась стабілізація. Вона тут називається Rocksteady 3+, раніше називалась просто 3. Якщо б вона стала прям сильно кращою, її б назвали 4, що було б логічно для четвертого покоління камери. Але для цього потрібно було робити сенсор не тільки більшим, а і з більшою роздільною здатністю. Зараз чомусь DJI вважають, що це робити не потрібно. Тож можу вам тут дати тільки одну пораду. Якщо ви обираєте найбільшу стабілізацію, там є прям плюс, то будьте уважними. Кроп дуже сильний. І навіть в надширокому куті огляду у вас буде просто wide кут огляду, широкий. Якщо ви хочете отримати максимально стабільну картинку і вас цей кут влаштовує, для влогів, наприклад, то так, його можна використовувати, але я все ж таки відмовився і використовую звичайну Rocksteady. Ще раз згадаю, що батарейки, аксесуари, все це підходить. Чому? Тому що кріплення залишилось тим самим. І це круто, бо я вважаю, що оце магнітне кріплення у DJI наразі є найкращим на ринку. Воно дуже-дуже зручне. І повірте, коли ви використовуєте камеру не просто для того, щоб знімати з рук, а ви її постійно перевішуєте з грудей на шолом, на кермо чи якось ще, то GoPro-шне воно просто нікуди не годиться. Вони там вигадують свої снеп-маунти, ну точніше не вони, а компанії, які роблять для них аксесуари. Але це дорого, важко і все одно не так зручно, все одно щось треба прикривати, щось треба кудись кріпити. Ця сама по собі самодостатня. До речі, для GoPro вже вийшли адаптери, які дозволяють користуватись оцими кріпленнями від DJI. Оце прям прикольно. Раніше всі копіювали GoPro. Не змінилось і найважливіше – це живучість камери на морозі і при жарі. Вона не перегрівається, вона не виключається на морозі. Майже завжди у вас камера виключиться тільки через те, що сів акумулятор. Проте, звісно, якщо ви її поставите в жаркому приміщенні чи під батарею якоюсь і включите 4К 120 кадрів в секунду чи прямо на палячому сонці, її можна вбити, але давайте будемо чесними. Це вже не кейс використання, бо в реальному житті вона не виключається ніколи. Я користувався трьошкою майже рік, доволі часто, ніяких проблем з цим не було, я протестив, навіть не буду на цьому загострювати увагу. В морозилці працює, на спеці, я просто багато зараз знімав, працює офігенно, тож можу сказати, що для екстремальних більш-менш температурних умов DJI прямо офігенно. Коротше, я згадав, де я зранку залишив камеру і цілий день не можу її знайти. Отже ж вона. Да, оце буде чесний тест. Ну що? А, працює чи ні? Вмикається. Вмикається чи не вмикається? Будь ласка. Блін, ну щось вона підморгує мені, що типу, чувак, походу ні. Так і не вмикається. Так і зміг я заморозити її таким чином, щоб вона...
От так от себе поводила. Ну, трохи відійде, де запрацює. Я думаю. Не змінилась і швидка зарядка. Для екшн-камери це прямо топ. Від 0 до 80% за 18 хвилин. Я вже казав, коли ти їдеш кудись на зйомку, тобі треба знімати чи з FPV-коптера, чи просто влог знімаєш. Це дуже-дуже зручно, бо тобі не треба чекати, як, наприклад, у випадку з Sony чи навіть з GoPro, коли камера буде заряджена там протягом 50 хвилин, коли тобі прямо зараз треба знімати. А тут у тебе ще і додаткові акумулятори, і кейс для швидкої зарядки, якщо ти взяв собі комбо-набір. Чи якщо він у тебе був. Але є деякі речі, які якраз не змінились, але DJI могла б їх змінити. Наприклад, DJI могла б сильно випереджати GoPro за одним пунктиком. У них в портфоліо є DJI Mic. Це мікрофони їх wireless, дуже зручні, зараз я ними користуюсь. І я вже казав, що вони могли б зробити передатчик спеціально вбудованим в екшн-камеру, щоб вам не треба було нічого підключати. Тим більше підключається він по Type-C дуже рагульно і перестає працювати. Я вже це показував, бо просто цей роз'єм роздовбується і все. Він висить дуже ненадійно. Якщо б можна було просто підключити петлічку напряму до камери, це була б кілер фіча. Ну і також не змінилась дверцятка. Я не знаю, чому вона відкривається вверх, але коли ти знімаєш, у тебе часто буває отак, коли вона просто відкривається. Тобто я знімаю, а потім випадково натискаю і дверцятки відкриваються. Нічого страшного, але якщо б це було під водою, ну, ви зрозуміли, всі ті 18 метрів, якби коту під хвіст. Але про одну зміну я вам таки не розповів. DJI каже, що вони поліпшили якість запису звуку з вітром, коли є вітер. Вони навіть приклад у себе на сайті розмістили. І для мене це дуже важливо, тому що я використовую екшн-камери майже завжди як влогову камеру. Тому що я багато мандрую велосипедами, для мене це просто зручно. І от я не міг знайти собі заміну Sony X3000 вже багато років, а Sony перестали випускати. Тож для мене це було прям дуже цікаво. Я взяв велосипед і поїхав тестувати. І от що вийшло. Так, гаразд. А от тепер тестуємо камеру на ходу, на велосипеді. І все буде зрозуміло, як вона з вітром себе поводить. Ні, режими зйомки безліч. Можна і таймворпи знімати, і таймлепси. Все це налаштовується. Доволі зручно. Менюшка швидка. Нічого не лагає. Все, в принципі, зрозуміло. Головне зараз приїхати додому і почути, що можна писати звук, щоб не паритись. Бо зараз реально вітер є. Ну, я їду на велосипеді, це логічно. І головне, щоб з таким вітром можна було робити контент. Звісно, при реальній зйомці я буду намагатись знімати максимально в нормальних умовах. Але оце вони. От зараз це максимально правильні, стандартні умови під час моїх велоподорожей. До речі, більшість кадрів знімаю саме в 50 кадрах на секунду, тому що тоді ввечері світло не мерехтить. На 60 мерехтить. І офігенно круто, що вона вмикається просто в долю секунди. Чесно скажу, з трьошкою теж так було. Потім щось вона повільніше це почала робити. Але зараз, як не дістанеш, тільки натискаєш зйомку, вона одразу знімає. Це прям вишка. Багато хто з екшн-камерами бігає всякі марафони. Оце все, ну типу є ж люди, які фільмують все своє життя. Ну от будете знати, як це виглядає з Action 4. Бо вітрозахисту ніякого немає, чи можна коментувати. Оце надширокий кут огляду. Можете побачити в такому форматі, як писати влоги прямо під час пробіжок. Не знаю, чи я буду знімати себе з такою фокусною відстанню. Напевно, це прикольно, тому що ну, дуже багато всього в кадр поміщається, але все ж таки я трохи вужче буду обирати. Але саме отакий стиль зйомки для влогів, але при цьому ну, більш-менш екшен на велосипеді, я ще й кріплення замовив собі, не оригінальне, але на шию. Я використовую більше всього, тому що я знімаю саме велосипедні влоги. І я вам скажу, що магнітне кріплення, яке є от у DJI, як би там не було, зараз ми не кажемо про країну-виробника і таке інше, але воно геніальне, воно набагато зручніше, ніж те, що є на GoPro. Тому що для GoPro компанії вигадують, от снеп-маунти всякі магнітні, вони дофіга дорогі, дофіга важкі і все оце. DJI зробили так, що у тебе з коробки все є класно, все є зручно. І при цьому для GoPro навіть виробляють вже перехідники, щоб ти міг от за ті усики зачепити от таку площадку, щоб просто потім чіпляти
оці штуки для DJI. Тому що знімати камеру, щоб передивитися, що ти відзняв, набагато зручніше саме з такого кріплення. І особливо, коли ти знімаєш, у тебе на кермі є кріплення, у тебе на грудях є кріплення, ти одну камеру можеш дуже швидко туди-сюди перевішувати. З GoPro це зробити неможливо. Вечірня зйомка, друзі, ви можете бачити, як камера себе поводить ввечері. Зараз гарне освітлення, але при цьому, ну, це ніч. Можете бачити, небо темне. Буде цікаво подивитися, як відпрацьовує новий сенсор. Звісно, не можу не здотестити два надширокі кути, однаковий режим зйомки, всі налаштування однакові. І зараз ви чуєте звук на Action 4, бачите картинку з неї, і зараз порівняння з Action 3. В принципі, на маленькому екранчику ніфіга не зрозуміло, але, ну, якщо я не помиляюсь, от зараз динамічний діапазон, мені здається, на четвірці трохи ширший. Але при цьому я темніший. Ну, коротше, не знаю. Можливо, так просто відпрацьовують алгоритми, бо камери, в принципі, однаково зараз дивляться. Вітру нема, якщо що. Як бачите, реально вагомих оновлень не так багато. Найважливіше, ну, типу, це топ-1, це збільшений сенсор. І так, це класно, бо великий сенсор — це більше світла, яке потрапляє на нього, а це означає більше якості в темний час доби чи при недостатньому освітленні. Проте ви мушені включити скептика і сказати вам, що якість запису на екшн-камеру, навіть за умови, що вона покращилась, все одно далека від смартфонної. Будь-який майже смартфон заткне будь-яку екшн-камеру. От цей огляд повністю знятий на iPhone. І тому дам відповідь вам на перше питання. Чи змінювати свою Osmo Action 3, якщо вона у вас є, на четвірку? Моя думка – ні. І єдина причина замінити її, якщо вам потрібно знімати багато зі звуком і ви часто знімаєте з вітром. Тут звук пишеться краще і за трьошку, і навіть GoPro-шку. Тож, якщо потрібен звук, оновитись можна. Але якщо ні, я би залишався на трьошці. Оновлення, як на мене, мінорні. Проте, що стосовно GoPro-шки. Я вже порівнював ціни, і GoPro сьогодні коштує дешевше. І знаєте, я просто згадую, що було минулого року. Адже DJI презентували свою Action 3 той самий день, коли GoPro презентували свою 11-ту модель. І Action 3 ніби навіть трохи взула GoPro, тому що презентована в той самий день, забирає увагу, коштує набагато дешевше. Нагадаю, GoPro коштувала $500, а DJI — 329. Причому вона мала набагато ширший кут огляду, без дисторсії, набагато кращий звук, швидку зарядку. Не було проблем з температурними режимами. Комбо-комплект був крутий завдяки своєму кредлу з батарейками і коштував дешевше, ніж звичайний комплект у GoPro. Погодьтесь, це було цікаво. Цьогоріч GoPro коштує стільки ж, скільки і DJI. Оновлень не так багато. І не забувайте, що GoPro не презентувала свою новинку. І вона це зробить буквально з тижня на тиждень. Але якщо GoPro правильно використає цю фору, так, зараз вони вже корективи вносити не зможуть, занадто пізно. Але якщо вони заздалегідь це розпізнали і зможуть презентувати якісно новий продукт, то GoPro знову зможе підтвердити свою першість. Чесно кажучи, обираючи між ними двома, я би обрав, напевно, GoPro, тому що це не китайці. Я дуже погано зараз ставлюсь до китайців і в тому числі до DJI, хоча роблять вони доволі непогані продукти. Але, з іншої сторони, знімати влоги на GoPro я не можу, тому що там оця дика дисторсія і навіть за меншого куту огляду ви постійно розплющені. Для екшену те, що треба. Динамічний діапазон навіть у 11-ї версії трохи кращий. Кольори офігенні. Звук гірше, кут огляду гірше, дисторсія це просто жах. Тож, друзі, обирати вам. Не забувайте про ваші коментарі. Буду радий почитати вашу думку. І також пишіть ваші коментарі, що ви хочете дізнатися про неї ще, бо скоро GoPro випустить свою новинку, і я обов'язково зніму для вас порівняння. Велике, круте, все, як ви любите. Не забувайте донатити на ЗСУ. У нас є реквізити в описі до цього відео. Не забувайте про вподобайки. Всім дякую. Пока.